Всім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Відеогляд на встановлений Apple CarPlay в автомобіль Lexus LX 2017 року. В штатну мультимедійну систему виглядає вона ось таким чином. Без заміни головного пристрою, за допомогою доставляння додаткового блоку на оригінальній мультимедії у вас з'являється додатковий функціонал у вигляді Apple CarPlay або Android Auto. Все в штатну мультимедіа, друзі. Штатна не міняється ніяк, функціонал її залишається. Блок ховається в торпеду автомобіля, його не видно. Тобто в автомобілі залишається все так, як у блок, тільки додається додатковим функціоналом, корисним функціоналом, зручним у вигляді Apple CarPlay. CarPlay – це зручний додаток для використання окремих програм з вашого телефону на екрані вашого автомобіля, на екрані вашої мультимедійної системи. В CarPlay є такі додатки, як навігаційні, Google карта, Waze, CG, TomTom, є музикальні додатки, Apple Music, YouTube Music, Spotify, телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону, функція Siri, месенджери, тобто ті програми, котрі необхідні вам для безпечного кермування. Більше немає необхідності кудись діставати ваш телефон, дивитися в навігацію, тому що вся навігація є в Apple CarPlay, це реально зручно. CarPlay працює наш по бездротовому з'єднанню, тобто ви прийшли в автомобіль, сіли, телефон з кармана не дістали, вам загрузилася ваша навігація, ваш телефон. Всі процеси CarPlay відбуваються в телефоні Apple, тобто якщо ви прийдете в автомобіль, у вас не буде телефону, то CarPlay у вас також не буде. Тобто це синхронізація з вашим телефоном, з вашим телефонним пристроєм. Тобто, наприклад, телефонні дзвінки з вашими викликами, пропущеними, збереженими, музика Apple Music, YouTube Music, так як в вашому телефоні, з вашими плейлистами, піснями, тобто повністю все так, як в вашому телефоні. Так, ну давайте протестимо якихось пару функцій, наприклад, Google карта. Можемо робити пошук за допомогою мікрофону. Робиться це отак от. Вулиця Хрещатик. Немає з'єднання з інтернетом, на жаль, для коректної роботи Google карт або щось треба інтернет. Давайте ще раз спробуємо. Михайла Грушевського. Бачимо, що у нас інтернет 3G, але знайшло нам Михайла Грушевського. От, тобто таким чином ви можете про це саме робити на телефоні так швидше, тобто закладати адресу в телефоні. Можете голосовим, можете з CarPlay, тобто в CarPlay функціонал, як це зробити, доволі багатий. Далі музикальні додатки давайте також протестимо, тобто з нашими інтерфейсами, піснями, підбірками, тобто все повністю так, як в вашому телефоні. Давайте послухаємо якість звуку. Звук, повернемось до, я ще розповім, звук заводиться в мультимедійну систему через ті істочники звуку, котрі у вас є в автомобілі. Тобто в цьому автомобілі у нас є і AUX, і штатне блютуз-з'єднання, і радіо. Ми заводимо звук через AUX і через штатне блютуз-з'єднання. AUX – це аналоговий звук, він має своє обмеження по якості звуку. Блютуз – якість звуку, звучання трошки краще. Чому різниця? Ви можете використовувати і один, і інший істочник звуку. На AUX передаються навігаційні підказки в навігації. На штатному блютуз-з'єднанні не передаються навігаційні підказки, все інше передається. Тобто нікуди нічого фізично включати не треба, AUX або щось. Ви просто вибираєте або AUX, йдете далі в ваш CarPlay і їздите з навігаційними підказками і з трошки з гіршим звуком, або вибираєте Bluetooth, так само йдете в CarPlay і з трошки кращим звуком, але без навігаційних підказок, поверніть направо, поверніть наліво, коли ви використовуєте якусь навігаційну програму. Зараз у нас вибраний AUX, давайте послухаємо, як він звучить. Повторюся, це аналоговий звук. Це звучав AUX, давайте тепер для прикладу ми змінимо істочник на штатне блютуз-з'єднання. Це робиться у нас от кнопочку медіа, нажимаємо, бо на рулі модом можна це клацати. AUX міняємо на блютуз. Так же саме йдемо в CarPlay. Включимо той же самий трек.
і ви почуєте різницю. Блютузі трошки об'ємніший звук, трошки він краще звучить, але повторюся, на блютузі навігації не буде поверніть направо, поверніть наліво. От такий от нюанс. Так, CarPlay це реально зручно, радимо, тобто ці додатки, ваша мультимедійна система стає набагато функціональнішою, тобто є реально корисні додатки на оригінальному екрані. Все це максимально інтегровано в автомобіль, керується штатним джойстиком, працюють кнопки на кермі. В цьому автомобілі у нас круговий обзор 360, вийдя в реверс, нам загружається наш обзор, вийдя в паркінг, нам переходить автоматично в CarPlay, тобто всі штатні функції автомобіля зберігаються максимально інтегровано в автомобіль. CarPlay бездротове з'єднання, вже казав, можливо дротове з'єднання, але в основному всі користуються бездротовим, бо це зручно. Так, окрім Apple CarPlay в нашому блоці, котрий доставляється, ще є інші функції. Це Android Auto, аналогічна програма тільки для Android-телефонів з аналогічним функціоналом. Теж є в нашому обладнанні для власників Android телефонів. Також в нашому обладнанні є відеовходи під передню задню камеру. Якщо у вашому автомобілі немає передньої або задньої камери і ви ставите CarPlay, є ще можливість доукомплектувати її задньою камерою. Це теж доволі таки функціонально для тих автомобілів, котрі не обладнані цією функцією. Є ще функція MirrorLink і USB флешка окремо кидаємо вихід. Теж можна в аудіо-відео файли подивлятися з USB-флешки. Це все повторюється на оригінальному екрані без заміни штатного головного пристрою. Ваша мультимедійна система оновлюється от до такого функціоналу. Друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, встановлюємо Apple CarPlay в різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua. Там є можливість залишити вашу заявку, щоб з вами сконтактувалися, проконсультували вас. Заходьте на нашу YouTube-сторінку CarPlay Ukraine. Там багато відеоглядів на різні автомобілі. Підписуйтесь на наші соціальні мережі Facebook, Instagram. Ми знаходимося в Києві, у нас є представництво у Львові, Дніпрі, Харкові, Одесі. Друзі, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь в CarPlay Ukraine.